Унікальні артефакти поповнили фонди краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького в Ужгородському замку. Їх знайшли археологи під час експедиції на руїнах замкової церкви. Серед них – рідкісні предмети, як ось ця бойова шабля. Цю шаблю знайшли ми в похованні. Був похований чоловік віком, як встановлено за антропологічним аналізом, вік 40-45 років. Шабля сама датується 16 століттям, але поховання у нас початок 17 століття. От, сабля зроблена була в 16 столітті, десь, скоріше всього, друга половина 16 століття. І як встановлено, що сабля це є, скажімо так, не парадна, а сабля є бойова, і ним користувалися. Свідчим тому саме є залишки обіймів, залишки піху самої шаблі, тому що вони містами є пом'яті. На розкопках, каже керівник археологічної розвідки Володимир Мойжес, знайшли дві цілі – шаблі та два уламки, також деталі їх оковки. Це досить таке рідкісна, тому що це є, підкреслює статус, і вона досить таки коштовна річ. Клинок – це у нас залізо, піхви – це у нас основа дерева, поверх дерева обтягували шкірою, скоріше всього, судячи за письмовими джерелами, це у нас козлина, цапа якоїсь там, кози. От. І є у нас металічні оковки, там обійміці, вони з білого металу, підозрюємо, що це срібло. От. І сама гарда у нас так само є білий метал, скоріше все срібло. Понад сотню номерів артефактів передали для експозиції. Деякі з них включають десятки предметів. А загалом їх вже у фондах музею більше 300 номерів, а предметів сягає тисячі. Нагадаємо, дослідження замкової церкви команда археологів Ужгородського національного університету почала ще у 2018 році. Багато речей, які пов'язані з життям людей і смертю людей, культові предмети і так далі. Це ну, тобто, те, що на людях було, це деталі одягу, прикраси, це і гроші, які частина тих грошей було пов'язано з самим ритуалом захоронення, тому що частина цих грошей ставили ті ж самі могили. Но це не головне. Головне, ми вивчали архітектуру, етапи розбудови цієї церкви. Матеріал 23-го року, він дав більше інформації, ніж за 18-19 рік. Дослідження тут продовжуватимуть археологи, адже ще далеко не все знайдено. У нас вже існує експозиція «Артефакти середньовічної замкової церкви» під такою назвою. Саме туди буде доповнено от ці гарні речі. У фонди все, здається, береться на облік, інвентарні картки заводяться, в книгу обліків всі дані вносяться, потім описуються, ну і вже, звісно, працюється над створенням експозиції. Це і концепція, це тематична структура, це тематико-експозиційний план, це етикетаж, ну це дуже багато роботи. Це унікальна експозиція, вона вся побудована на оригінальних предметах, які у нас, як ви бачите, є з цього вже періоду. Тому із червня місяця буде в доступі вже ця оновлена експозиція. Оновлену експозицію планують відкрити у день заснування музею 20 червня.